Напередодні на Дніпропетровщині люди влаштували мітинг біля маєтку митрополита Криворізького і Нікопольського Єфрема. Мітингувальники з плакатами закликали його підтримати Томос. Спершу акція була мирною, та через кілька годин, коли до людей ніхто не вийшов, вони спробували прорватися через паркан. За усім спостерігала поліція, однак порушень громадського порядку не виявила. Не подолавши двометрові ворота, протестувальники розійшлися, а перед маєтком залишили свої плакати. Якби він вийшов, ми б його попросили, ми б не спитали, ми б попросили підтримати нашу українську церкву, вона має бути єдина. Нашу нам Росія. Росія є Росія, а ми та Україна.